Розпочалася робоча поїздка народного обранця з міста Овруча. Володимир Арешонков зустрівся з членами громадської організації Товариства ветеранів АТО. Голова організації Микола Шерен воював на сході України півроку. Після поранення 3 місяці лікувався в шпиталі. Ще там, в зоні бойових дій, на горі Карачун, Микола Шерен дав собі слово: якщо виживе, то створить ветеранську організацію, яка допомагала пораненим та сім'ям загиблих військовослужбовців. Сьогодні він дякує місцевій владі за надання приміщення, підприємцям за допомогу в ремонті, а ще народному депутату України Володимиру Арешонкову за такий необхідний комп'ютер. Це вже, як говориться, розв'яже нам руки. Ми будемо свою базу робити, свою базу, якою буде, щоб ми вже не шукали нікого, щоб ми знали конкретно ясно, хто в нас що, де воював, які нагороди, яке поранення, щоб ми могли допомагати цим хлопцям. Ми абсолютно знайшли з хлопцями спільну мову. Я підтримую всі їх плани. Ми беремо участь в облаштуванні і громадської приймальні, офісного центру. Далі я рахую, що вони мають бути представлені сьогодні в органах і місцевого самоврядування, майбутні вибори місцеві. Обов'язково я їм раджу, щоб їх представники були на всіх рівнях. Село Бігунь Овруцького району. Цій родині трагедія сталася 1,5 місяці тому. Під час четвертих пологів, народивши двійнят Сашка та Михайла, помирає жінка. Батьки 5 дітей проживали у цивільному шлюбі, і тому після смерті дружини Ярослав стикнувся з проблемою усиновлення. Народний обранець допоміг вирішити цю проблему в короткий термін. Ми маємо всі підключитись, допомагати. Тому я попросив звернутися і до керівників тут господарств всіх рівнів, і до керівництва району. І я безпосередньо з моєю командою помічників, ми обов'язково будемо системно допомагати. Це я можу зараз публічно сказати, що ми беремо цю сім'ю на таку свого роду під патронат. Завітав Володимир Арешонков і в Липницьку дільничну лікарню, що в Лугінському районі. Головний лікар з медичним персоналом звернулися до народного обранця з проханням щодо придбання бензопили. Прохання наше виконане, але ми тут же ще попросили, щоб допоміг нам якось придбати побільше дров, щоб було. Ставили питання про індексацію наших зарплат, ставили питання про те, щоб пільги з третьої зони по Чорнобилю не знімали. Ми йому надали багато документів для того, щоб він ознайомився, і своїх депутатів познайомив з цим, щоб все-таки було вирішено питання позитивне. Не можна постійно скорочувати пільги для наших жителів в нашій зоні. Відвідав народний депутат України, представник фракції блоку Петра Порошенка у Верховній Раді Володимир Арешонков і дитячі садочки в Лугинах та в місті Коростені. Цим дошкільним навчальним закладам народний обранець постійно допомагає з будівельними матеріалами для поточного ремонту, а також виділив кошти на придбання віконних блоків та на опалення. Дошкілля у нас на Житомирщині і було достатньо непогано виглядало, але сьогодні, враховуючи, що міська влада десь, особливо в сільській місцевості, десь уже немає тих можливостей фінансових утримувати ці заклади, потрібна всебічна допомога. В тому числі, скажімо, участь в міжнародних цих проєктах. І сьогодні програма ПРООН, якою я в тому числі займався, працюючи ще в обласній раді. І сьогодні я переконався, прекрасно, є реалізація на місцях. Частина коштів дає міжнародний проєкт, все інше маємо знайти ми.